Чи готова Україна піти на компроміс, щоб запрацювала угода щодо припинення вогню? Компроміс – це лише термінологія. Для мене має значення, чи готова Росія виконувати свої зобов'язання в рамках Мінських угод. А Мінські угоди – це свого роду план мирного врегулювання конфлікту. Якщо ви хочете рухатися в напрямку миру, що, звичайно, ви робите? Ви припиняєте стрілянину, дозволяєте ОБСЄ контролювати територію, дозволяєте ОБСЄ контролювати відведення сил ворогуючих сторін, ви дозволяєте ОБСЄ контролювати частину кордону, через яку ми бачимо приплив зброї та російських регулярних військ. Після цього ви починаєте говорити про вільні та справедливі вибори на Донбасі. How to make in Donbass free and fair elections. Але росіяни кажуть, що це вони просувають виконання мінських домовленостей. Що ви на це скажете? Look, just to give you a couple of examples. Можу навести кілька прикладів. Зараз на Донбасі перебуває близько 2000 танків і дуже багато різної зброї. Чи можемо ми розпочати підготовку до виборів, маючи на Донбасі таку велику кількість зброї і її постійний потік через українсько-російський кордон, який не припиняється? Кожного дня в зоні конфлікту 50, 60 або і 70 обстрілів із заборонених видів зброї. То про що можна казати? У Кремлі заявляють, що наразі вони мають дуже обмежений вплив на Донбасі. Як ви ставитесь до цього? Це такий поганий жарт. Там немає незалежних людей від Росії. Військові та вся обстановка там керується з Ростову, з Росії. Там працюють російські військові та російські спецслужби. Там навіть використовують російську валюту. It's even in the sense of currency. The Russians have been trying to eject more Russian ruble, undermine Donbass. These are informal talks. Зараз у Німеччині відбуваються неофіційні переговори щодо ситуації на Донбасі. Чи можуть росіяни та українці про щось тут домовитись? Look, firstly, we have Normandy format. We have to stick. Дивіться, по-перше, у нас є нормандський формат. Ми повинні дотримуватися Мінських угод, та ми повинні дотримуватися нормандського формату. Але Росія затягує час. Вона не демонструє спроб виконувати домовленості, а просто чекає подальшої дестабілізації в Україні і намагається активно дестабілізувати обстановку. Очікує майбутніх виборів тут, в Європі та в США. У Росії чомусь вірять, що це може мати дестабілізуючий ефект. Нам треба, щоб Росія рухалась у бік виконання Мінських угод. І саме тому санкції мають важливе значення. Солідарність має важливе значення. Політичний тиск також є дуже важливим. And we need Russia to deliver on Minsk. Because of that, sanctions are important, solidarity is important, and political pressure is very important. Mr. Foreign Minister, wouldn't a way... Чи не вважаєте ви, що можливо кроком вперед було поголошення автономії та виборів, дати автономію проросійським сепаратистам у цій частині України, а потім оголосити вибори? First have autonomy, and then have the elections. What is autonomy in this sense? Якщо ми надамо Донбасу автономію, як того хоче Росія, це буде шлях до федералізації України, до її ослаблення та розділення. Цього Росія і прагне. Це буде легітимізація російського протекторату на Донбасі. Після цього стратегія РФ полягає в тому, щоб заштовхнути цей протекторат назад до складу України в якості троянського коня. To push this protectorate back into Ukraine as a kind of Trojan horse. То яка ж стратегія України? Ukrainian strategy is to deliver on Minsk. Українська стратегія полягає у виконанні мінських домовленостей, і це легко, якщо ви налаштовані це робити. Крім того, важливим пунктом є припинення обстрілів, щоб передати контроль над ситуацією ОБСЄ та введення поліцейської місії, щоб вивести російську зброю з Донбасу. Після цього можна буде почати підготовку до проведення вільних і справедливих виборів. Ви думаєте, сепаратисти на це погодяться? Look, it's just about Russia.
Все залежить від Росії. На Донбасі немає незалежних від Росії людей. Тому на Донбасі і тут все залежить від Росії. Заява українського президента Петра Порошенка щодо готовності ввести воєнний стан та оголосити мобілізацію викликає занепокоєння. Чи не вважаєте ви, що це може призвести до ескалації? Президент чітко сказав, що якщо ситуація істотно погіршиться, то буде розглянута можливість введення воєнного стану та інших заходів. Тому ми повинні повністю присвятити себе припиненню вогню, чинити тиск на Росію та виконувати Мінські угоди. І забезпечити доступ ОБСЄ і надати доступ спеціальній моніторинговій місії ОБСЄ та поліцейській місії на Донбасі. Тільки уявіть собі, 2000 танків та бронемашин. Ми повинні мати це озброєння під чітким контролем. Найкраще було би відправити його назад у Росію, тому що насправді це все російська зброя, а потім провести вільні і справедливі вибори під міжнародним контролем. Містер Павло Клімкін, Foreign Minister of Ukraine. Thank you so very much for your time, for being with us today. Thanks a lot. It was a pleasure.